Катерина Крапелія. Номер 12 Тіняна Шумарова. Номер 13 Петя Джамбаска. Номер 14 Наталія Топалова. Номер 20 Моніка Гавріловська. Номер 33 Радослава Бачварова. І номер 44 Діана Найдерова. Старший тренер Степан Михайлович. І отбор на лютана. З номер 5 Комеля Михайлова. Номер 6 Женерка Костова, Комеля Молбора. Номер 7 Кирилла Юрдіва. Номер 8 Латинка Петкова. Номер 9 Затоміла Петров. Номер 10 Марія Кирчовська. Номер 12 Агнеса Петрова. Номер 13 Надежда Сміонова. Номер 14 Слава Пашанова. Номер 24 Наталія Сенова. Номер 35 Теся Кодоборова. І номер 45 Ігоріна Ранчева. Старший тренер Рубона Славко Дмитров. Судді до нашого зрешта старший суддя Марина Іванчеєв Софія і суддя Борислав Кіотепик Софія. Дежурний представитель Молдавської федерації по баскетболу Роман Сім'єв уступив. Thank you.
Thank you.
за рождение ти бе, бе. Thank you.
това фафла, да бъде от всеки да. Да, с кръв прави на ти отзади. Thank you.
samo odgovorio šire.